Привіт, я вам сьогодні покажу, як набрати на Аву лайків. 1000 штук. Так, бачите, в мене зараз тільки 6 лайків. Бачите, вже 7. Тільки я заходжу на одну фіню. Я вже лайкаю, в мене вже 7 лайків. Так, щоб набрати більше лайків, заходить спільноти. Тут на горі пишемо тут лайки. Так, пише. Написали лайки, заходимо сюди. Так, тут пишемо. Коротше, я вже тут скопірував. Ставимо свою фотографію. Натискаємо сюди. Так. То написали і натискаємо надіслати. І знову. Ставимо фотографію. То я наберу. Катьок. Знову фотографію ставимо. Знаєте, заходимо на сторінку, зійдемо, скільки в мене лайків. Коротше, треба трохи чекати. Коротше, ви так робіть купа раз і будуть вам лайки. І ви їм, і вони вам. Коротше. Всім до побачення. Я вже пояснив, як то лайки собі набирати.